Доброго дня! Мене звати Миланчик Андрій і я автор проєкту Bank of Memories. Це мобільний додаток, який націлений на збереження та передачу родової, історичної, культурної, будь-якої цифрової інформації майбутнім поколінням. Два місяці назад наш президент закликав повернутися стартапи на Україну. Як приклад, ми вернулися додому і розпочали свою реалізацію вдома, тому що починати потрібно з власного дому. Я сам з міста Умані. Зараз я вам хочу продемонструвати, як працює мобільний додаток Bank of Memories і що ви зараз уже можете ним скористатися і побачити, як це відбувається в реальному житті. Берете мобільний телефон, підходите до мітки, скануєте її та наводите на зображення. В цей час відбувається магія. Зображення оживає і всередині відбуваються події, які були в той час. Правдиві події, які ми зберегли для наступних поколінь. «2014 рік. Столиця України, центр міста. Події тих днів нинішнє покоління не забуде ніколи. У ці дні українці піднялись відстоювати свої права, а ті, хто на той час були при владі, відповіли їм побоями, кров'ю та навіть смертельними розправами. Протягом 70 років з часів звільнення Києва від гітлерівських загарбників на цих вулицях не проливалася кров. Та 18-20 лютого 2014 року порушення... Ми також співпрацюємо з Чорнобильською організацією по створенню цифрових пам'ятників на території Чорнобилю. Відцифровуємо дендрологічний парк Софіївка і зараз вже встановлюємо перші цифрові мітки там. Заключили договір по створенню цифрових пам'ятників «Золотих воріт» та почали співпрацю з книгою пам'яті для того, щоб оживити меморіал хлопців, які загинули в АТО. Для того, щоб кожен з вас зміг більш глибше вивчити власну історію і подивитися на цей світ трішечки з іншого ракурсу. Також ми хочемо закликати до співпраці інші міста, які хочуть більш детальніше розказати про свою історію. Наш мобільний додаток, він націлений на передачу і збереження родової інформації. Як приклад, я це зробив для своєї мами, а зараз я це роблю для всієї України. Одним з найважливіших моментів в нашому житті – це є пам'ять. Тому що те, що ми запам'ятовуємо і передаємо наступним поколінням, формує їхню свідомість в майбутньому. Наш проєкт націлений на весь світ. Паралельно ми співпрацюємо з Германією, Польщею. Зараз ведемо перемовини з Чорногорією. Філіали відкриті в Грузії та в Україні. Ми відкриті до співпраці і чекаємо на вашу підтримку. Всі, хто хоче відновити власні архіви та допомогти нам в створенні реальних подій на території Майдану, звертайтеся до нас. Під цим відео внизу буде мій номер телефону та електронна пошта нашої команди. Ми чекаємо на вашу підтримку, тому що без неї ми не реалізуємо самі. Одна людина – це добре, а коли нас команда, ми можемо все.